Друзі, я перепрошую, в мене був важливий дзвінок, треба було взяти. Це стосувалося, яким чином ми поїдемо. На жаль, штат Орегон зробив дуже неприємний сюрприз, щоб їх вже чорти забрали, чесно кажучи. Що зробив штат Орегон? В штаті Орегоні, до котрого мені тут залишилося, я не знаю, година. В них щось з комп'ютерною системою, і в них тепер перміт. Наш брокер сказав, що треба чекати 2-3 доби. Яким чином я повинен сидіти і чекати 2-3 доби? А я що, банк попрошу, щоб він... Давайте не зарахуйте мені 2-3 доби, що мені треба платити за трак або за причеп. Або за моє життя, або ще за щось. Може мені сім'ю свою попросити? Давайте ви 2-3 дні не будете нічого їсти, да? Бо в мене нема змоги щось робити. Коротше, настроєний я рішуче. І це саме той момент, коли ви піймаєте Ташбаєва Рустама, який порушує закони. Чому? Тому що коли держава і уряд наступає момент дисфункційності, тоді громадянин повинен щось для себе вирішувати. Ну добре, це таке, справа моя особиста, скажімо так. Отже, що зараз відбувається? Я завантажився, ви бачили ранковий стрім. Я перший раз вантажу таку штуку на свій трейлер, дуже поки розібрався, де там, що, як працює. До речі, треба відключити батареї, щоб вони нормальні залишилися до того моменту, як я приїду. Вдягнувся ланцюги, вдягнувся прапори, повключав всі тут моргалки. І я зважився і зробив заміри. Вага, слава Богу, якраз під зав'язочку до лімітів обладнання, яким я користуюсь. Тобто ми повинні отримати дозволи. Це з штатом Орегон у нас якісь проблеми починаються, бо в них система комп'ютерна впала на 2-3 доби. От. І що ще? Я повинен був надати розміри, я повинен був надати чітку вагу з рахунком того, що в мене зараз в баках дуже мало палива. У мене десь, ну, менше ніж чверть баків. Мені треба буде заправлятися, і це треба ураховувати і на трошки більше, якби, вагу брати ці дозволи. Дозволи, яких ти платиш за те, що ти користуєшся дорогами з більшим вантажом або по вазі. Дороги розраховані на велику вагу тут в Америці, і вони беруть досить великі гроші за те, що вони дозволяють важким вантажам проїжджати. Ці гроші йдуть в підтримання дорог в нормальному стані. І також, якщо в тебе розмір якийсь, теж ти платиш за це, ну, менше набагато гроші. І перміти, вони тобі також допомагають. Вони тобі, якщо ти за високий, за широкий, наприклад, вони тобі не пустять там, де ти просто тупо застрягнеш, або під якимсь мостом, або якесь іде будівництво дороги, і поставили, наприклад, бетонні такі бортики, і ти, якщо ти занадто широким вантажем туди поїдеш, ти просто там застрягнеш, зупиниш весь рух, це буде, ти пошкодиш вантаж, тебе треба виймати незрозуміло як, витягувати, яким заднім ходом тебе звідтіля, це... Ну, така проблема можна зробити, що це величезні штрафи будуть, величезні збитки. Тому ці дозволи, ці перміти, вони тебе прокладають тобі також маршрут, який ти все одно, як водій, повинен перевіряти. Дабл-чек це називається, тобто подвійна перевірка. Тут все побазовано на подвійній перевірці. Хто би тобі що не сказав, як би тобі там не написав, дозволив, сказав робити так, ти як відповідальна особа все одно повинен це перевірити. Що ми зробимо зараз? Ланцюги перевіряти зарано. Чому? Тому що вантаж ще не відбулося шифту. Шифт — це коли він сується кудись, да, трошки, як це, утряска, як це завгодно можна назвати. Зазвичай це треба робити приблизно через 50-100 миль або через годину їзди.
що відчева come first, як кажуть, да? Що станеться першим, або година пройде їзди, або ти проїдеш від 50 до 100 міль, треба намагатися зупинитися і перевірити всі страпи, тобто натяжні ці ремені, якщо ти їх використовуєш. Я їх не люблю використовувати, я люблю використовувати ланцюги, або перевірити ланцюги, бо вони будуть послаблятися, бо десь гідравліка просідає, десь там, наприклад, їдеш і повітря становиться холодніше, і колеса, якщо це колесна техніка, починають трошки там тиск падає в колесах і можуть ланцюги провиснути. Все це треба перевіряти. В нашому вантажі сама слабка точка – це цей белт, тобто цей конвеєр, який дуже сильно стирчить. Він може, треба дуже уважно дивитися, бо я бачив, як один ввіз, і в нього він так мотилявся, що я думаю, що він там, не знаю, як він доїхав, може він там щось відірвався, або щось пошкодилось. Троси самої установки тягнуть його вверх, до себе. Я же завів ланцюг, який тримає його на місці, щоб він не врухався і не підпригував, щоб воно все чітко трималося. Зараз ми це все подивимося. І також я згадав, що треба відключити батареї, щоб коли я приїду під мексиканський кордон, щоб ці батареї були нормальні, заряджені. Я його ганяв зараз півдня, щоб він все чітко зарядив, щоб все там пропрацювалося, щоб коли я приїду його розвантажувати, щоб в мене я не гаяв час, за який, як я кажу, мені не платять, на марне. Наприклад, ви бачите, я вже не знаю, хто це називає відпрацював, я це називаю відпахав. Я вже рук не відчуваю, пальці всі заніміли, ноги всі втомлені, півдня, і я це ще мені, я ще не заробив не копійки, щоб ви розуміли, як це все робиться. От. Добре, давайте підемо все перевіримо. Також я шукав місце, де можна стати саме так, щоб потім можна було виїхати. Подивіться, як тут затишно. Ой, яке красиве небо. Красиве небо Тихоокеанського узбережжя. Беремо рукавичку. Однієї хватить, я думаю. Поставив її настільки рівно, наскільки міг. Як ви бачите, стоїть рівно, але трошечки. Ось ми бачимо, що щось трошечки стирчить. Все це я заміряв. На все це дозволи зараз я чекаю. Я не можу далі рухатися, поки я не отримую дозволи. Подивіться, як близько він стоїть в мене до трейлера цієї частини. О, до речі, я забув щось робити з цією дерев'яшкою. Вона так і лежить. Ладно, я її перекладу потім. І перевіряємо ланцюги. Це натягнути як так, що навіть не дергається. Так, а де у нас? Я вже забув, де тут що. На старчастій частині повинні прапора бути, щоб людей попереджало. Цей ланцюг тримає. Цей ланцюг, як бачите, я завів, за гусениці зачепив. Бо вага, так, скільки я там, 41,5, а зараз 126 чимось. 126 мінус 41. 85 тисяч паундів, тобто, да, 40 тонн важить ця машина. 40-тонна машина. Тут цей ланцюг я теж завів, прижав гусеницю. Чому? Бо ці вушки, хоча вони розраховані на те, щоб це тримати, але, нагадую вам, оце циліндр, він є гідравлічним, він може просідати. Тому я їм не дуже вірю і на всяк випадок завів ще за гусениці, як ви бачите. А оце, якщо хто пам'ятає, оці частини, бачите, блискучі. Бо ось ланцюг починається, головний. Він коротше, ось ланцюг іде. А оці блискучі частини, це саме ті частинки, які я тоді виготовляв, якщо хто дивився. От зараз вони стали в нагоді. Потім ми закріпили ще тут. Він такий зажатий, що капець. Я думаю, що температура піднялась і масло розширяється. Оце все масляні циліндри, які можна опускати і піднімати. От. І оце саме боляче місце у нас буде. Тут я закріпив, щоб воно не розкручувалось. Це просто кінчик, його не було куди дівати. А ось наш ланцюг, який вже прослаб, я вже відчуваю. Оце він.
повинен тримати цю штуку. І ця штука у нас торчить на 10 фут. 10 фут – це... якщо мій зріз 5 фут 8 інчі, ну це 2 моїх зріз, майже трошки менше, так? Да? 10 фут – це що таке? 120 інчів. Мені важко це перевести, хтось хай переведе. 3 фути – це приблизно метр, 10 фут – це означає так. Зараз ми цю штуку затягнемо. Так, буде краще. І ось, як ви бачите, трошки вона набік. Якщо дивитися на ланцюги, то видно, да, що ну, вона якби не торчить, не стирчить за трейлер, тобто нормально. Треба буде, я заведу її і трошки відтягну. Коротше, дивіться, як це виглядає все. Кудись заїхати та повернути дуже важко. Ну, що робити? І тепер я тут буду сидіти на цьому тракстапі. Це не тракстап, вибачаюсь, це ерія відпочинку. Прекрасний, так званий Northwest. Північний захід Америки. Подивіться на ці. Це ялинка, це не сосна. Подивіться, яка краса, запах, повітря. Тут мешкає купа українців. До Сіетла ще трошки. Якщо ми зараз пройдемося, подивимося ці траки, я не здивуюсь, якщо кожен третій водій українець тут. Я навіть не здивуюсь. Це Вашингтон, штат Вашингтон, який сховався на тихому, тихоокеанському узбережжі і має кордон з Канадою. Так, де тут наші батареї відключаються? Здається, десь тут. Так. Ні. Це якийсь тут хлам них тримається. Значить, десь тут. Так, ось вони. І ми їх відключимо. І таким чином збережемо електроенергію, коли я приїду туди, а там купа мексиканців, хоча вони майстри на руки різні. О, бачите? Ось тут провисло у нас. Хоча затягнуто було непогано. Чому воно провисло? Тому що десь гідравліка трошки відпустила. Бо машина стара, бачите, як масло всяке л'ється. Ця машина стара, 91-го року. Цей у нас як вкопаний, цей теж, навіть не ворухнеться. Бачите, все ідеально, але один кут, оцей кут, трошечки, може, опустився чи щось таке. І ми зараз це підтягнемо. Отак. Ну і все. Ви знаєте, вони тягнуть один одну. Я цей підтягнув. Цей трошки послабився. Ну все. Тепер вони як взагалі начебто і не гнуться, начебто вони суцільні. Так, да, таке все старе і ржаве, але воно працює. Якісь мексиканські руки все це приведуть до порядку.
пофарбують, якщо захочуть. І буде ще будувати дороги. Буде будувати дороги. Ви бачите, яке воно величезне в порівнянні з траком. Я опустив третю вісь. Вона розвантажує раму траку і взагалі дозволяє мені перевозити таку величезну вагу. Це на сьогодні якби рекордна вага, яку я везу. 85 тисяч паундів я ще не віз. І це, до речі, абсолютний ліміт цього трейлера. Цей трейлер взагалі на 80 тисяч розрахований, зараз завантажено 85. Трошки вище ліміту, але він повинен доїхати. Ну це його ліміт. Він аж, ну не те, що вигнувся, але він рівний став. Він дугою трошки повинен бути, він став рівний. Це незважаючи на те, що посередині на нього нічого не давить взагалі. Тобто я ці зуби трошки приподняв, щоб вони взагалі ніякого тиску. Ось ці страшні ікла. Оці страшні ікла, які асфальт. Бачите, вони підняті. Слухайте, ну я не знаю, прям бери себе і хвали. По пів сантиметру залишились до поверхні, але вони навіть не торкаються, бачите? Оці ікла розбивають будь-яку поверхню. Оці наклінечники з якогось загартованого матеріалу, і вони змінюються. Їх можна міняти і вставляти нові. Це все обслуговує. Це ізі. Оператор задає, якої воно буде. Також я шукав, як зробити так, щоб саме ця гусениця задня поверталась. Вона повертається не рулем, там є кермо, два керма з двох сторін, да? Можна оперувати з правої або лівої сторони, як тобі хочеться. А тут там є такий переключатель, яким їм теж. Бо я коли заїхав, він все ж таки став не посередині. Оця штука стала не посередині. І при таких великих вантажах, да взагалі будь-який вантаж повинен бути симетрично поставлений, відцентрований. Інакше трейлер буде нахилятися на одну сторону. Це можуть бути нехороші наслідки цьому. По-перше, він буде на одну сторону більше слабкий, якщо яка аварія чи що. І також гума, колеса що з ними буде відбуватися, вони будуть нерівномірно виношуватися, да? Чи як правильно сказати. От. Ось ці подушки тримають таку величезну вагу. Я починав з того, що в мене було лише ці дві вісі, бачите? Потім ми придбали і додали третю вісь, і трейлер став здатний. Одразу його піднялася ця, здібність, скільки він може вже перевозити. От, додали. І ця штука, вона піднімається наверх. Коли вона не треба, її можна закинути наверх просто. От. Так вона виглядає. Це подушки цієї. Бачите, вони тут теж дуже тверді, зараз тримають дуже багато ваги. А там внизу тяги тормозів. Бачите, скільки вісей дозволяється в Вашингтоні, в Орегоні. Вони дуже важкі тут вантажі якісь возять. От. Тобто три вісі у нас тут. І тепер у нас три вісі позаду трака. Якщо ви подивитесь, вам тут не видно. Вісь, яку я поставив, ота, вона ця відстань між центром цієї і центром цієї довше, ніж між центром цієї і центром цієї. І оцих декілька сантиметрів мені дозволяють брати ще більше велику якби навантаження. Ну, проблема тепер, якщо ви подивитесь на сідло, бо у вас це сідло називається, а в Америці п'яте колесо, то ви бачите, де воно знаходиться?
воно повинно бути над цією вісю або навіть ближче. Там, де, бачите, бризовички такі стирчать, от десь там воно повинно бути. Мені треба тут добудувати ці зубчики, бачите, по яким воно ходить і в які вона закріпляється, зубчики. Оці направляючі, вони дуже міцні, на них дуже величезна вага. Мені треба їх добудувати, отам, аж туди, де, бачите, де починається решітка. Аж туди вони повинні дійти, і тоді колесо буде совуватися вперед, і тоді я зможу добре навантажити передні колеса. Мені зараз важко повертати, вони просто, оце все працює як гусениці танка. І воно йде прямо, і важко повертати, бо передні колеса розвантажились із-за цього, і якби піднялись в повітря. Зрозуміло, да? Це мені треба зробити. Так, воно водій перевіряє. Це флатбед, в якого, тобто пласка платформа, а оце просто натягується зверху і робить швидким закриття вантажу від дощу або від ще чогось. От. Бо вона отак виглядає, бачите? Он платформа стоїть. Оце отак цей трейлер виглядає, но на нього поставили оцю всю штуку. І, ну, з нею треба трошки вошкатися. Плюс вона не дозволить возити щось негабаритне. Так що вони обмежені. Тобто за зручність треба розплачуватися чимось іншим. Такі от нас справи. Стоїть красавець, дивіться, яка морда в нього. Правда, комарів вже трошки обліпили. Так, ну що, треба піти перевірити, що там знаходиться, почитати інформацію. Бо я поки що не можу далі пересовуватися, поки я не отримую дозволи. Навіть на цей штат я не маю права їхати зараз. Це так швиденько, 5 міль, там 8 кілометрів туди-сюди, але їхати взагалі не можна, бо нема дозволу ще, щоб їхати. От такі у нас зараз робочі будні. Добре, друзі, дякую за увагу. І треба одне одного поважати. Завжди треба поважати. Особливо людей праці. І завжди бачити трутнів, бачити людей, які демагогію стараються з усіх сил, аби, не дай Боже, зайвого разу спину не наклонити, розумієте, не зігнути. Оце таких людей треба бачити і звертати на них увагу. І дуже щільно і ретельно контролювати їх дії, якщо вони зайняті в будь-якій громадській діяльності, або політичній, або державній. Бо на обличчі не написано, треба дивитися, чого людина так вчиняє. Чи не задля того, щоб аби хтось працював в поті свого лиця, да, і сплачував за його розваги, або якісь зручності, або ще щось, розумієте? Люди, політики, громадські діячі, які не мають поваги до людей праці, і я тут не розвожу Карла Маркса, і я, ви знаєте, який я противник більшовизму. Но людей, які працюють, навіть на інтелектуальному фронті, де завгодно, працюють і намагаються спонсорувати якісь, не знаю, державні, громадські ініціативи, щоб зробити кращі умови для всіх, на собі виключно. Не собі виключно, а для всіх. До цих людей треба відноситися, я вважаю, українському суспільству зовсім з іншою повагою, до котрої вони звикли. Бо ця повага є індикатором рівня ваших моральних стандартів. А вони в країні дуже низькі. Дякую за увагу і всім привіт з красивого штату Вашингтон. Дивіться, яка природа. І тут діаспора.
А, об'їхати можна. Дуже довго їхати і дуже багато зайвого. Добре. Дякую всім за увагу.